Отже, триває живий етер на четвертому. Дякую, друзі, що ви разом з нами. Це програма «Повечір'я». Я Валерія Сергієва. І протягом півтори години будемо, як завжди, говорити з нашими гостями про актуальне і важливе для кожного. І одразу розкажу, хто з нами в студії, з ким сьогодні дискутуватимемо про важливу тему вакцинації. З нами Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради. Вітаю вас, пане Михайло. Вітаю вас, доброго вечора. Голова обласної ради від партії «Свобода», перепрошую. Марія Іонова, народна депутатка від фракції «Європейської солідарності». Вітаю вас. Добрий вечір. І Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати. Доброго вечора. І чекаємо ми з хвилини на хвилини Сергія Бикова, радника, заступника міністра фінансів і політичного консультанта. Перед тим, як почати дискусію, нагадаю, що ви можете долучитися до нашого етеру безпосередньо, особисто, і поставити своє запитання. Для цього потрібно набрати номер телефону 0800 509 222. Таким чином, ви зможете долучитися до нас телефоном. Але є можливість долучитися і за допомогою відеозв'язку. Тут інший номер 098-404-404 за допомогою Viber або Telegram. Ви можете це зробити. Ми, як завжди, тримаємо в пріоритеті наших глядачів і готові вас будемо долучити до нашого етеру. Ну і тим часом нагадаю, яким чином триває підготовка до вакцинації в Україні. МОЗ обрав нарешті компанію, яка зберігатиме та доправлятиме сироватку Pfizer у регіони. Саме цей препарат потребує наднизьких температур, тому уряд вирішив співпрацювати з приватними фірмами. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, відкритий тендер виграло ТОВ «Фармасофт». Нині в МОЗі готуються до зустрічі із представниками компанії, щоб розробити детальний план розвезення вакцини країною. Водночас в усіх областях України працюють робочі групи з підготовки регіональної інфраструктури до вакцинації проти COVID-19. Про це повідомив міністр розвитку громад Олексій Чернишов. Він також запевнив, що епідемія в межах України перейшла в контрольовану фазу, а інфраструктура повністю готова до подальшої протидії хворобі, як на національному, так і на регіональному рівнях. І на першому етапі вакцинації проти ковіду компанія Pfizer-BioNTech надасть Україні 117 тисяч доз щеплень. Їх вистачить для 55 тисяч громадян. Але цього стане хіба для того, щоб вакцинувати містечко розміром з Ізюм на Харківщині чи Бориспіль на Київщині. Не вистачить вакцини і для медиків, які безпосередньо борються з пандемією. Таких в Україні 81 тисяча. Отже, ми розпочнемо з інфраструктури. Вже те, як в нас шукають вакцини, це окрема важлива тема. З інфраструктури, якщо ми говорили, що вже почали готувати спеціальні групи по регіонах, які контролюють і займаються цією інфраструктурою. Цікаво, пане Михайло, якраз голови Тернопільської облради, поцікавитися, вам щось відомо про ці групи? Ви з ними контактуєте? Як саме триває підготовка отут саме по інфраструктурі все ж таки? Вітаю, доброго вечора. Дякую за запрошення, що маю змогу сьогодні поспілкуватися у вас в студії. За інформацією нашого управління охорони здоров'я, яке повністю відповідає і несе відповідальність за підготовку до вакцинації і за надання якраз тих вакцин, довезення їх до потрібних місць. На сьогоднішній день в нас підготовлені місця, тобто у нас є лабораторії, де це буде зберігатися, ця компанія, яка буде довозити там під ці вакцини температури 75 градусів мінус, там мінус 75. У нас сформовані робоча така нарада, групи закріплені особи, які відповідають за доставку, за розміщення, за те, що за формування екіпажів, за їхню інформацію, і в нас вже сформовані ті екіпажі, які будуть безпосередньо виїжджати на місця і робити ті самі вакцинації. Більше того, хотів би сказати, що так як за сьогоднішніми даними, повністю підготовлені приміщення для отримання тієї самої ж вакцини. І, в принципі, вже сформовані всі ті групи. Більше того, є сформований перелік осіб, які перші необхідні. Я так розумію, це починається будуть з працівників медичної сфери. Це в тому числі якраз лікарів, які борються з коронавірусом, так, які якраз будуть і вакцинувати. Тобто вони перші будуть отримують ті вакцини за бажанням, звісно ж. Тому
це на сьогоднішній день, в принципі, за інформацією управління охорони здоров'я нашої Тернопільської області, готові вони до областях, прийняття тих доз, пане Михайло, вони готові доставляти і довозити. Почули, по областях, що найбільше цікаве, це найменші, найвіддаленіші селища, містечка. Яким чином є розуміння, яким чином там відбуватиметься вакцинація? Тобто, сьогоднішній... там будуть мобільні, там є якісь амбулаторії, чи до цих людей їхати мобільні бригади? Після реформи децентралізації сьогодні повністю вся медична сфера передана місцевим громадам. Районні лікарні перейшли в управління в місцеві громади. Місцеві громади формують ті ж самі вже лабораторії за свої кошти, утримують, а дехто вже побудував їх, і вони вже функціонують, в тому числі фельдшерські пункти, так, першої медичної допомоги. Тобто за ця первинка, вона існує. Відповідно, те населення, яке вони обслуговують, і по тих контрактах, згідно з дільничними лікарями, вони будуть через по тій мережі якраз і передаватися по всім бажаючим, хто схоче отримати ту ж саму ж вакцину. На сьогоднішній день, кажу, медицина функціонує таким чином, що зараз ці функції передані місцевим громадам. Ті і медичні заклади сьогодні підзвітні, підконтрольні місцевим громадам. У нас сьогодні в області 55 місцевих громад. Тобто ті лікарні, які є на балансі обласної ради, які ми їх утримуємо, звісно, що ми будемо контролювати, але це обласні лікарні, вони знаходяться в обласному центрі, а в громадах на місцях віддалених та селах це залежить. Дякую вам. Хочу, Сергія Кравченка, якраз от ви, як медик, розумієте таку історію. В нас найчастіше вакцинація відбувається як? Вакцинуються діти, дорослі. Ну, це ті, хто на вакцинацію потрапляють набагато рідше, або ж взагалі, якщо ми говоримо про старше покоління, людям, яким за 70, за 60, за 80, вони взагалі з щепленнями не дуже в нас дружать. А вони якраз в найбільшій групі ризику. Яким чином з ними от узгодити комунікацію, створити ці списки? Ви бачите цю систему? Чи не виявляться вони в нас, ну, десь загубленими, ці прізвища? Як правильно їх підсумувати? Ну, насправді, на даний час Україна не готова для проведення масової вакцинопрофілактики від коронавірусної хвороби COVID-19. От, як ви розумієте, навіть на даний час органи державної влади досі не відповіли на питання, яку основну мету вони ставлять на даний час. Тобто, зважаючи на ту мізерну кількість вакцини, яка у нас начебто має не потрапити на територію України найближчим чином, виникає одне питання. Час. Тобто, органи державної влади, вони в першу чергу хочуть вплинути на структуру загальної літальності, так? От в даному випадку, як ви знаєте, 90% якраз літальності займають люди похилого віку. Це перше. Тобто, група ризика номер один. То ми маємо, у нас має бути один план, так? Ми визначаємо групу ризику, люди по похилого віку, і працюємо з ними для того, щоб вплинути на загальну структуру літальності. Якщо ми хочемо подолати і розірвати ланцюг поширення хвороби, то нам потрібно вакцинувати в першу чергу людей, да, активне населення. От цей прошарок, от, і як мінімум, це має бути одномоментно провакцинована третина населення України. Тоді ми вплинемо на якраз розірвання ланцюжка поширення хвороби. Якщо ми хочемо подолати безпосередньо епідемію на території України, то нам потрібно вакцинувати дві третини населення. От, одночасно. Одночасно мається не в один день, да, от протягом цього проміжку, да, річного. На даний час у нас немає ні тактики, ні стратегії, та і кінцевої мети насправді є. Виключно популістичні заяви, але які, на жаль, нічим не закінчуються. Чули, дякую. Пані Марія, тут цікаво, от ми сказали про ці 117 тисяч доз, які можемо начебто отримати найперше за механізмом Ковакс, але дійсно це навіть не охопить лікарів, які безпосередньо борються з ковід. І чому така маленька в нас кількість? Насправді, тут ви якраз відповідаєте за комітет зв'язків, за інтеграцію в ЄС, в НАТО. Що робила Верховна Рада для того, щоб іноземні країни, уряди нам сприяли, і наші виробники вакцини в цих країнах були з нами законтрактовані. Можна все сказати на уряд, але що робив для цього парламент по міжнародній лінії? Ну, дозвольте нагадати, що ще з лютого місяця якраз наша фракція Європейської солідарності і вимагала від уряду, щоб все ж таки почалися вже ті такі гострі обмежувальні заходи, які би перервали цей ланцюжок захворюваності і паралельно мало йти масове тестування. Тому що і ще вже, мені здається, в травні
там, вибачте, вже в березні Петро Олексійович казав, що вже президент, уряд мають зараз працювати, світ глобальний, потреби будуть великі і треба вже законтрактовувати ці вакцини. Від президента ми почули ці заяви в червні, в липні сказали, що все буде добре, вже вакцини є, але от ми з вами сьогодні дізналися, що тільки сьогодні вперше там Зеленський поговорив з керівництвом там Файзера, да? І взагалі всі ці перемовини розпочалися тільки там в грудні. Знаєте, знову ж таки, ці 117 тисяч доз, ви праві, це дуже мало. Але зараз немає теж, тобто саме величезна проблема Зеленського і уряду Зеленського, це те, що от немає якоїсь однієї єдиної інформації. Тобто кожен представник влади, він говорить різні цифри, різні дати поставки, тобто відбуваються якісь весь час анонси, а от в реальності ми не розуміємо. Оці, от у нас було якраз дискусія перед ефіром. Тобто, наскільки я знаю, ці 117 тисяч доз, їх везе ЮНІСЕФ, да, від Всесвітньої організації здоров'я, так, по системі КОВАКС. Але начебто, якби домовленість, як для України. Ви казали, що це якби Польща нам віддала свою квоту. Далі. Це частку своєї квоти. Да. Пан Михайло говорив, що от мобільні бригади готові. Мені теж цікаво дізнатися, наприклад, розпочалися тренінги для лікарів, да, в регіонах? Чи почалась просвітницька позитивна кампанія, що стосується тренінги, самої вакцинації? Тобто, нарешті. Знову ж таки, поки що дати, коли дійсно будуть ці 117 тисяч доз, немає. І вони не летять ще в літаку. Так, у нас є, давайте далі, да, от по логістиці. Де вони будуть зберігатись? Наскільки я знаю, є тільки два склади, які там мінус від 70, да, тримають. А потім ця вакцина розморожується. І до мінус, да, там, трьох, до мінус восьми. І от є просто дуже короткий термін часу, коли треба швидко розвести по регіонам. Тобто це вже ці маршрутні карти мають бути прораховані, розраховані і вже конкретно знають, до яких груп населення це все буде вестися. Лікарі окремо, да, ми знаємо, перший етап, пані, що визначив пані уряд. Пані Марія, ну тут же питання не до того, щоб знову ж таки звинуватити уряд. Питання ні, до того, ні, що... Тепер до вашого питання. Я можу говорити тільки за нашу фракцію. Да, коли ми запропонували теж ряд законопроєктів по страхуванню лікарів, по масовому тестуванню, по те, що стосується закупівель, да, там, змінити законодавство... Ми мали його змінити ще в червні, ми його змінили от тільки там в грудні. Да? Ну, тобто, на жаль, ну, монобільшість ніяк не могла зрозуміти, що ми точно не в опозиції, що стосується по боротьбі з ковідом. І от чомусь наші адекватні, ну, абсолютно зрозумілі для фахівців законопроекти, які би були дієвими, да? Не зрозуміло, просто торія, вони їх не приймали. Раніше опозиція, як завжди, коаліція, монобільшість робила це запізно. Я хочу привітати Сергія Бикова в нашій студії, також політичний консультант. Він же разом з нами. Пане Сергію, до вас одразу запитання. От депутати кажуть, уряд винний в тому, що так пізно ми отримуємо вакцину, та ще й в таких малесеньких кількостях, лише на 55 тисяч населення того Пфайзера. Ще й невідомо, насправді, дату, коли ми отримаємо. Уряд... Ми не говоримо винний, ми говоримо, на жаль, Україна отримує пізніше, ніж, вибачте, сьогодні так, ми отримали питання, повідомлення, чому... Острів Пасха, провінція Чилі отримала вакцину. Насправді мова йде не про 117 тисяч вакцин, а в рази більшу кількість вакцин. Саме уряд разом з Офісом Президента і проводили ці перемовини. Просто, що саме вже понад мільйон громадян в Ізраїлі отримали другу вже дозу вакцини. Вони ми ще не отримали ці перші. Але ми розпочнемо вакцинацію людей з вже, ну, там, другої половини лютого. І я впевнений, що ми наздоженемо інші країни світу, від яких ми, на жаль, сьогодні за цими темпами вакцинації, ну, ми не є такими швидкими. Але я впевнений, що, ну, українці довго, як то кажуть, запрягають, але дуже швидко їдуть. Ну, дивіться, можна коротко деталь просто? Прошу, зараз, пане Михайло, вам коротко відреагувати, ви хотіли по областях якраз сказати? Якщо... Я хотів сказати трошки інше. Насправді, знаєте, ми сьогодні обговорюємо одне питання, яке не має альтернативи, тобто є вставлена відповідь, що все вакцинувати. Хоча ми з паном Сергієм тільки що говорили про те, що скільки потрібно часу для того, щоб розробити якісну вакцину. Це триває декілька років.
І навіть при найкращих спеціалістах і компаніях це потрібно декілька років. У нас сьогодні за рік вже є вакцина, яка не пройшла всі тестування навіть, в тому числі Pfizer, яку так всі рекламують. Тому тут спішка, на мою думку, вона не на користь. І я вважаю, що зараз, коли дуже багато є заяв і доказів, ну і взагалі фактів, що є побічні ефекти, є смертність, є летальність, то так, і там і в Норвегії, і в Швеції, і в Данії, всі європейські країни про це говорять, в тому числі від там вакцини, серед ви так після вакцинування. Вона ж не порівняна з випадками смертності та важкої хвороби Але зараз хочу нагадати, ви кажете, треба довший час для того, щоб виробити вакцину і зареєструвати і почати вакцинацію, але вже з минулого року інші країни вже почали вакцинувати чомусь. І от нагадаємо, яка ситуація в світі зараз. Поки Україна планує лише почати деякі країни до кінця березня можуть уже і завершити. Про вакцинацію у світі далі в матеріалі наших колег. З Китаю коронавірус прийшов, тут його і перемагають найкраще у світі. Уже вакцинували 9 мільйонів громадян. Проте, якщо брати співвідношення кількості щеплень до населення, то перший – Ізраїль. До кінця березня 2021 року там планують прищепити усіх громадян старше 16 років. Також серед перших, за підрахунками вчених, США, Великобританія, Об'єднані Арабські Емірати, Росія, Італія, Німеччина, Іспанія, Канада та Польща. Саме у Польщі вчиться і працює наша співвітчизниця Едуарда Корнієнко. Як вакцинують там, почуємо. Доброго дня вам із зимової засніженої Варшави. Скажу коротко про вакцинацію в Польщі. Перша людина вже була вакцинована 27 грудня 2020 року. І на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, більше 1 800 000 людей в Польщі вакциновано американською вакциною Pfizer. Щодо етапів вакцинації буде всього 4, і включаючи нульовий, він призначений для медсестер, лікарів, для всіх, хто бореться з ковідом на передовій. Потім будуть вакциновані пожежники, воєнні, вчителі, люди старші 60 років. Після них люди молодші 60 років, але ті, які мають хронічні хвороби, для них це може бути ризиковано захворіти ковідом. І вже на останньому етапі будуть вакцинуватися всі, включаючи іноземців, абсолютно безкоштовно, всі бажаючі, я маю на увазі. А от молодь Польщі, за словами Едуарди, щепитися не квапиться. Можу сказати, що, наприклад, в моєму молодіжному більш колі спілкування дуже багато людей вже відмовились і вже кажуть, що не будуть робити цієї вакцини, не будуть вакцинуватися, тому що не довіряють, тому що, бояться, може навіть бояться. Інша наша співвітчизниця, журналістка Ганна Лекомт-Набокова, мешкає у Франції. Каже, вакцинуватимуть також Pfizer-ом, невдовзі почнуть. Франція розпочинає вакцинацію з 15-го. Перший етап буде з 15 лютого, і другий етап буде з 15 березня. Я спілкувалася з деякими знайомими. Один капітан зробив вже собі вакцинацію, і він сказав, що різниця між вакцинаціями 2 тижні. Але деяким пропонують до місяця. Тобто перший етап буде 15 лютого, а другий вже можете протягом 2 тижнів, але не пізніше, ніж через місяць. Всі, хто хотів вже зробити до 15 лютого, вони також мали. Це робиться безкоштовно, якщо у вас є, наприклад, державне страхування, воно є майже у кожного француза і у кожного мешканця. Щоправда, каже Ганна, не обходиться і без страшилок про вакцину. Поки що офіційних заяв щодо цього немає, але є, ходять принаймні чутки між французами, корсиканцями, гваделупцями, що ви не зможете, наприклад, відкрити або подовжити контракт в банку, або подовжити своє медичне страхування, або ви не зможете робити деякі маніпуляції, які передбачає обов'язково. От, наприклад, для французів обов'язково є медичне страхування, обов'язково відкриття банківського рахунку. І для тих, хто, наприклад, знову приїхав у Францію, або ті, які живуть, або хочуть відкрити, або змінити медичне страхування, або подовжити термін. І виходять принаймні чутки, що такої можливості не буде. Тобто це начебто не примусово, але є такі нюанси, що, можливо, будуть перепони до цього. Але, знову ж таки, це не підтверджена інформація, це те, що я чула від багатьох французів. Міністерство охорони здоров'я України та президент Зеленський запевняють, невдовзі отримаємо вакцину від кращих виробників. Нашим головним завданням
було забезпечення України достатньої кількості доз якісної вакцини від провідних міжнародних виробників. Ми домовились про поставку в Україну вакцин від компанії Pfizer, Sinovac, AstraZeneca та Novavax. Перший етап вакцинації почнеться вже цього місяця. Вакцину отримують наші медики, військові та нацгвардійці. Проте, за даними групи «Рейтинг», роботою гаранта у боротьбі з коронавірусом незадоволені 57% українців, роботою МОЗу – 65%, а роботою Ради – 75% люду. А вакцинацію Україна не розпочала і досі. І одразу з нами на зв'язку країна-лідер по темпам вакцинації у співвідношенні до всього населення Ізраїлю Андрій Пилипенко, політичний аналітик з Ізраїлю, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора всім глядачам 4-го каналу та гостям в студії. Так, я готовий поділитися інформацією про політкампанію з імунізації в Ізраїлі. Власне, я наскільки знаю, ви буквально вчора зробили самі щеплення, правильно? Так, все вірно. Буквально вчора я отримав вже друге щеплення від компанії Pfizer. Я отримав сертифікат про те, що пішов з вакцинації. Mm-hmm. І вважається, що через тиждень після другого щеплення ви вже можете отримати так званий зелений паспорт, який дає вам певні переваги. Хоча треба нагадати, чому в Ізраїлі так активно проводиться кампанія з вакцинації. 23 березня тут відбудуться вибори. Плюс тут країна, в принципі, невелика за розміром, а також в ній розвинена страхова медицина. Ми маємо комбінацію цих факторів, які спричинили те, що вакцинація відбувається досить швидко. Для того, щоб зрозуміло наші глядачі, приведу буквально кілька цифр. Наприклад, дуже уважно слухав ефір, яку кількість вакцини збираються привезти в Україну. Відповідно, в Ізраїлі сьогодні щодня відбувається приблизно 140 тисяч щеплень. Буквально на вчорашній день перевірив інформацію, 70 тисяч – це перше щеплення, і ще 70 тисяч – це друге щеплення. Загалом вакциновано, якщо ми беремо від цього населення країни, від всіх вікових груп, враховуючи людей, яких є обмеження по здоров'ю, 25% населення. Ті групи, на які відбувалися власне дослідження, тобто старше 16 років, виключаючи тих, кому не потрібно або не можна за станом здоров'я вакцинуватися, це 35% населення. Вже вакциновані двічі, правильно? Тобто це вже дві дози, це вже завершена фактично вакцинація конкретної людини. Вакциновані двічі. Дуже важлива тема, я розумію, те, що хвилює українців, тому що дуже багато говорять про Ізраїль, як якийсь ідеальний приклад. Це не так. Тут теж досить багато є скептиків, тих, хто не хоче вакцинуватися. Буквально свіже дослідження одної з найбільших ізраїльських газет, газети «Харец», про більше 2000 респондентів опитали, і приблизно 40% населення від 16 до 65 років не будуть вакцинуватися. Це люди, які можуть отримати щеплення за станом здоров'я, в них немає протипоказань, вони просто очевидно, що виникає ситуація специфічна, є арабське населення, є вихід з колишнього Радянського Союзу. До речі, саме ці дві групи мають за половину, хто відмовляється. Тобто відмови здебільшого за релігійною ознакою, так, за релігійним принципом. Так, все вірно. І мені теж стало цікаво, чому люди відмовляють від вакцинації, принаймні, станеться опитування, яке було проведене газетою «Харет». Так от, половина з них, вони дійсно не знають, які довгострокові ефекти будуть від вакцин. Не знають, чому, чого очікувати. І лише невелика група, близько 20%, вони принципово відмовляються від вакцинації, так мовити, є антивакцинаторами ідеологічно. Ситуація розвивається. Ми маємо багато більше масив інформації, ніж той, який був рік тому. Поки що, от, наприклад, сертифікат, який я отримав в своїй медичній касі, він триває 6 місяців. До серпня 2021 року. Що буде далі, ніхто не знає. Я розумію позицію чиновників і політиків, які теж перестраховуються в Ізраїлі, незважаючи на ті гарантії, які дає компанія Pfizer, це вакцина компанії Pfizer. Чиновники перестраховуються, дають лише півроку гарантії на це щеплення. Також я нагадаю, це те, що, можливо, буде дуже цікаво почути в Україні. Я говорю на ефірах в різних каналах. В Ізраїлі кілька мутацій, зокрема британська, вона дуже активно розповсюджується, вона більш контагіозна і багато особливо молодшого населення. В принципі, теж, наскільки говорить дослідження. Pfizer захищає, просто ці мутації мають найбільший коефіцієнт заразності. І зараз в мене дружина лікар,
І багато колег, її колег, які працюють в лікарнях в Ізраїлі, кажуть, що більшість госпіталізованих з важкими формами ускладнень – це люди молодшого віку, які не пройшли імунізацію. В групі 60+, там, де покриття досить високе, за останні кілька тижнів є тенденція, згідно цифр Міністерства охорони здоров'я Ізраїлю, зменшення кількості госпіталізацій, зменшення кількості важких хворих, зменшення кількості хворих під апаратами штучної вентиляції легень і так далі. Ще раз нагадую, ми в живому процесі, ми ніхто не може прогнозувати, що буде через кілька місяців. Це так, але знаєте, зараз от у нашої гості, пане Андрію, є до вас також запитання, народний депутат Марія Іонова. Пане Андрію, коротке запитання. А це правда, що Ізраїль, тобто і така державна політика, що і забезпечити вакцинами і Палестину? Тобто, що закупили таку кількість, щоб забезпечити, скажімо так, сусіди, які там теж небезпеку створюють щодо пандемії? Ну, ви знаєте, цього питання є медична складова і є політична складова. Лікарі в Ізраїлі абсолютно кажуть, що через те, що щодня десятки тисяч, наприклад, найманих працівників в умовах карантину, локдауну і так далі приїжджають в Ізраїль, і, по суті, масив населення обмінюється взаємодією між собою. Тобто неможливо не вакцинувати палестинців. Кілька тисяч доз вакцини були передані, наприклад, з армійських запасів, з Цахалю, вони були передані в палестинську автономію, якщо не помиляюсь, близько 50 тисяч доз вакцини. Деякі ізраїльські лікарні закупили навіть вакцину супутник з Росії, і вони передали так частину доз в палестинську автономію. Ну, це, дивіться, пане Андрію, я перепрошую, переб'ю, тому що це трошечки міждержавні і геополітичні питання, які не так стосуються України. Нас цікавить те, що стосується України. Зокрема, ми дізналися, що іноземці начебто можуть в Ізраїлі безкоштовно робити вакцинацію, чи це правда, чи ні, може початись такий медичний туризм. І друге, але максимально коротко, які взагалі відчуття від вакцини? Чи у вас були якісь наслідки? Так, можливо, у вас є там, не знаю, ось ці червоні плями на руці, які кажуть, що викликає також. То розкажіть нам про відчуття, як вакцина це проходить, і ось це може, можливо, їхати іноземці без себе. Дуже коротко про відчуття. Якщо чесно, другий укол переніс навіть легше, ніж перший. Я входжу в групу ризику, в мене є аутоімунне захворювання, я отримав, тому я отримав вакцину трошки раніше. Взагалі вакцинація для всіх будь-яких груп населення старше 16 триває лише тиждень. Я отримав вже два уколи, лише біль в руці, трошки слабо. На один день. Зараз, насправді, пройшло півтори доби, я себе відчуваю добре. Стосовно вакцинації іноземців, знаю конкретний факт. В Тель-Авіві відкрили центр для вакцинації всіх бажаючих, навіть тих, хто незаконно знаходиться в Ізраїлі. Еритрейці, шрі-ланкійці, ефіопи, всі вакцинуються, хто хоче. Депортаційна поліція їх не чіпає. Почули вас. Дякуємо вам за те, що ви долучились до нашого етеру. Бажаємо вам здоров'я. Звичайно, Андрій Пилипенко, політичний аналітик з Ізраїлю, був з нами на зв'язку. Я одразу хочу переадресувати запитання до наших шановних Михайла і Сергія, тому що ви говорили, що не треба поспішати, українці довго запрягають, потім швидко їдуть. Але хочу нагадати, чому країни інші поспішають з вакцинацією, і вже Ізраїль, бачите, такими темпами, тому що, наприклад, всі країни мають падіння економіки. І в нас, от, за прогнозами ООН, від початку пандемії понад 80 українських домогосподарств втратили доходи. А загалом уряд прогнозував, що у 2020-му уряд України впав на 6%. Цьогоріч може відновити зростання, але невисоко. Чи ми можемо відтягувати цей процес? Ну, хай почну. Ну, по-перше, з приводу падіння економіки. Економіка дійсно падає в усіх країнах, по всьому світу. Це абсолютно нормально під час кризи. Але це саме той момент, коли необхідно проводити капітальні інвестиції, як це роблять великі потужні економіки, які хочуть потім бути успішними знову. Це той самий Ізраїль, це Сполучені Штати Америки і це Україна. Україна проводила велике будівництво у 2020 році більш ніж ефективно, і саме завдяки великому будівництву нам вдалося не впасти там на 10-12-14%. До чого велике будівництво? До лікування ковіду? До того, щоб люди не лежали в лікарнях? Ми ж говоримо про економіку. Ми ж говоримо про економіку. Так, вона впала. Тут є цифри, я вам але про це кажу. Але вона впала набагато менше. Ми набагато менше втратили, аніж ми могли б втратити, якби цього не робили. І тому я впевнений, що ми далі будемо спокійно собі зростати за планованими темпами. Можливо, не так швидко, як ми хочемо, але ми будемо зростити. Я вам кажу, в неї є автоімунне захворювання, ризик високий, вона вакцинувалась, не всі країни впали немає в економіці, і більше того, не всі країни застосовували локдаун і закривали свої економіки. В тому числі європейська країна, така як Швеція, яка взяла стратегію
вироблення загального імунного захисту, імунної системи, тобто здоров'я нації, яка не закривала нічого, в них все нормально, в принципі, статистика ж не похилилася, економіка не впала. Можна про інші країни говорити, Корею, Японію, там, чи сам, до речі, Китай, так само, навіть незважаючи на свої лудовини, вони показали ріст економіки. Можемо говорити про Танзанію, яка... яка взагалі не закривала, а відкрила туристичний сезон і отримала ріст економіки 6,7%, розумієте? І нема там жодних пандемійних захворювань, масового геноциду, вимирання і так далі. Тому це є спекуляція, це вже політика йде. Тепер ми говоримо щодо України. Так, Україна впала, економіка на 8%. Коли ми маємо почати, на вашу думку, вакцинацію? Ви кажете, треба подивитися, дивіться, як ми це триває. Я вважаю, що всі, хто хочуть отримати вакцину, вони можуть це вже зараз робити. Я вважаю, що це добровільна справа. В жодному разі це не має бути примусово. От я ніколи не вакцинувався ні від іншого, від грипів там чи від чого, ні мої діти, і не збираюся це робити. А хтось хоче, це будь ласка. Це має бути на добровільній основі. Більше того, якщо сьогодні стверджують те, що людина, яка має антитіла, що їй не рекомендовано вакцинуватися, бо це може дати негативні побічні наслідки, як це вже є зафіксовано. Тому правильно, 40% населення навіть в Ізраїлі, згідно опитування, не готові вакцинуватися. В нас, я думаю, те сама ситуація, не менше. Тому хтось хоче, будь ласка, це його право, це його життя, він несе свою відповідальність, хай вакцинується. Хтось хоче чекати дослідів, третіх етапів, більше та далі, що буде після цього. Загалом я вважаю, що це тема, яка більш детально треба вивчати. Про темпи підготовки і взагалі домовленості по вакцинах, дійсно, ми показали приклад світу, пані Марії, от ви якраз говорили про вакцини, так, про те, як уряд, наскільки швидко робить, власне, цей процес підготовки. Чому ми так настільки відстаємо? Ну, може бути на місяць, може бути на півтора, але вже в грудні почали ці країни вакцинувати. Тут же питання не тільки вакцинації, тут питання самого початку пандемії, як закуплялись тести, яка кількість тестів, яка у нас смертність, кількість, яка у нас статистика. У нас насправді проблема в принципі в цифрах. Ну, ми ж з вами розуміємо, що в день не хворіє 3-4 тисячі. Це тільки які лабораторно підтверджені. Ну, ми запитаємо кожного з вас, друзі, лікарі, кожен третій точно захворів. Тобто ми ж розуміємо, що відсотків 30 вже країни перехворіли, це 100%. Тому перед тим, як все одно почати вакцинацію, ну, важливо зробити оце масове тестування. Ну, де ж ті 10 мільйонів тестів, які закупив Зеленський? Ми це проводимо. Окрема тема. Це друге питання. Коли ви говорите відповідь на питання. Коли ми пропустили той момент вакцинації? Друге, зараз те, що AstraZeneca говорить. Скажіть мені, пані Марія, для чого вакцинувати, якщо людина себе почуває добре? Так нам треба зрозуміти, у кого є антитіла, а у кого немає антитіла. Ви ж тільки що це сказали. Ми знаємо цю статистику. Пані Марія, ми знаємо цю статистику. А це потрібно робити всіх тестувати. Про підготовку, пане Михайло. Так ми ж говоримо про пріоритетність. Хто має пріоритетність вакцинуватися? А ми знаємо, хто у нас має антитіла, а хто не має. Ну, це буде мінімально. Їх можна зробити. Питання про те, чому ми так пізно. AstraZeneca, от дивіться, є законтрактована, да, я так розумію, кількість британська вакцина, яка буде вироблена там в Індії. Але наскільки я знаю, за словами експертів, є проблема з шприцами. І контракти на шприци для цієї саме вакцини досі не укладені. Тобто, що теж приїде найближчим часом? Тому що Pfizer, він має там і коробку, да, і шприц, тобто це повністю якби є набір. А от говорять, що приїде в коробках. Ні, сказали, що немає шприців. Без коробок. Ну, так, ні, я маю на увазі, приїде вакцина, але без спеціальних шприців. Щось є проблематично. Потім ви говорите про Pfizer. Сьогодні сказали, що Pfizer має якісь проблеми, що не заключили з ними якісь контракти внутрішні. Тобто, основна Pfizer проблема... Говорив, що решта країн з ними домовлялися ще навесні, наприкінці весни. Так. Україна чомусь не почала цей процес навіть влітку. Але дивіться, є договори міжурядові. Але тут питання в тому, що Україна не зареєструвала. Я зараз хочу просто до парламенту підвести, що Україна проголосувала, український парламент, за те, щоб пришвидшити реєстрацію вакцин лише в січні, наприкінці січня цього року. Чому парламент так довго зволікав з цим питанням? А чому на економічні виклики ми зволікали так довго? А чому ми досі не провели аудит фонду боротьби з ковідом, який пішов там на дороги? А що у нас відбувається з рештою коштів? Тобто у нас такі самі риторичні питання, але, на жаль, ми чому не можемо, ви не можете мені їх... Дощ?
Вибачте, але це не питання сніг і дощ, що стосується тестів, вакцин і коронавірусного фонду. Це ж дві різні речі, правильно? Чому це ж ми говоримо про життя людей, чи ми говоримо про сніг? Чому долар не по 8? А чому долар не по 8? Зеленський, до речі, обіцяв долар по 8. А чому ж не по 8? Якщо ви хочете зараз перейти в таку дискусію, не питання. Але якщо ви Мінфін, давайте тоді скажіть, будь ласка. Рефері виступить на зараз Сергій Кравченко. Ви ж теж контролюєте ковідний фонд. Розкажіть нам, що з ним відбувалося? Я політичний консультант. Ви політичний консультант. Ну тоді не говоріть мені про сніг і дощ, будь ласка. Бо ми зараз говоримо про життя людей, громадян України, а не про сніг і не про дощ. Про життя людей, а не про те, чому не зробили щось раніше. А чому не зробив? У нас коли ми говоримо про те, що ми зробили щось раніше, але ми хочемо конструктивно про це говорити. Давайте почуємо лікаря, пане Сергію. Ну не просто лікаря, все ж таки військового епідеміолога, і за цивільним фахом є клінічним імунологом. І крім всього, я єдина присутня людина, яка системно займається тим, що вивчає вакцини, тому що я є все ж таки керівником Українського наукового центру Інституту вакцинології та імунобіопрепаратів. З чого ми розпочнемо? По-перше, є міжнародне законодавство, міжнародні медико-санітарні правила. Це конвенція, яку підписала 194 країни. Так само і Україна. У відповідності до зазначеної конвенції, коронавірусна хвороба COVID-19 класифікується як особливо небезпечна інфекційна хвороба, що становить загрозу надзвичайної ситуації міжнародного масштабу. Це перше. Друге, у відповідності до чинного законодавства України, коронавірусна хвороба COVID-19 як кваліфікується як особливо небезпечна інфекційна хвороба. Перше, от я погоджуюся з парламентарами з приводу того, що потрібно було в першу чергу виконувати діюче законодавство, тобто закон України про захист населення від інфекційних хвороб і закон України про санітарно-епідемічне благополуччя населення України, а також постанову Кабінету міністрів про санітарний захист території України. Тобто це все законодавча база була створена ще до місії у вигляді фракції «Слуги народу», яка спустилася згори і всім зробила нам щастя. Це перше. Друге, з приводу вакцинопрофілактики. Зважаючи на те, що ми все ж таки на даний час освітня організація охорони здоров'я ще в лютому місяці минулого року, в січні, об'явила надзвичайну ситуацію, пов'язану з всесвітньою пандемією COVID-19. Як ви розумієте, Всесвітня організація охорони здоров'я в лютому місяці сформувала технічні комітети. І так само був сформований технічний комітет по вакцинам від коронавірусної хвороби COVID-19. Значить, працювало в цьому комітеті аж 2800 фахівців з різних країн, які представляли і це науково-дослідні структури, які займаються розробкою, виробники фармацевтичні. І що, таке, ми з ними невчасно таке комунікували? Інше. Це було зроблено ще в лютому місяці. Зазначений комітет розробив критерії якраз до розробки вакцин від COVID-19, а так само критерії визначив для проведення клінічних випробувань зазначених пане вакцин. Пане Сергію, нам трошечки людям не специфічні тематики, не дуже зрозумілі. Так от, Україна в роботі зазначеного комітету роботи не вела, от і Україна, українські фахівці не залучалися. Чому Україна не використала оці цей майданчик якраз в якості перемовного процесу з розробниками, виробниками і таке інше? Тому що Україна не залучалася, зважаючи на те, що ми є боржниками Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми сплачуємо внески. Вибачте, на даний час в світі йде робота над 244 вакцинами від COVID-19, з яких 55 вже знаходяться на третій фазі клінічних випробувань і 10 вже використовуються при масовій вакцинопрофілактиці в нашій світі. Але жодної з них в Україні. От, і це найбільш принциповий момент. Ми продовжимо обговорення, просто щоб відпустити пані Марію. Ви знаєте, я останнє хочу сказати, наприклад, що робив уряд. От коли ми пропонували абсолютно дієвий закон по страхуванню медиків, на жаль, його «Слуги народу» не прийняли. І повертаючись навіть до Тернопільської області, дуже такий був гучний скандал з приводу смерті доктора Венжиновича. Так от ми досі в переписці із Мінсоцом, із Кабміном, і тільки буквально в понеділок прийшла нам відповідь, що начебто вже йде воно до області і компенсація родини буде виплачена. А лікар помер в жовтні місяці. От скажіть, будь ласка, це не приниження таких самих лікарів? А чому відразу неможливо, чому відразу не приймати такі законодавчі акти, щоб потім не
повертатися. Це ж питання до всіх парламентарів. Дивіться, розуміло, що буде опозиція критикувати коаліцію, але нам цікаво. Ні, пане Михайле, зараз. Слухайте, якщо були б нормальні закони, ми б точно не критикували. Запитати лише у вас. Ви самі, як депутат, вважаєте, коли депутати мають вакцинуватися, на якому етапі? Я можу сказати про себе. Коли підійде черга до моєї вікової групи, я обов'язково вакцинуюсь. Я вакциную і свою родину. Пані Марію, ви договорите окремо. Ви народний депутат з якого року? Я вибачаюсь, а ні, нам треба було в 2012 року займатися вакцинацією, треба пандемію. Було готуватися до. Я можу єдине сказати, що ми з пані Марії були депутатами двох скликань. Так, ми не будемо зараз дивитися в 7-8 скликання. Пані Марія Іонова довго, вона 3 скликання була в парламенті, точніше зараз. Змінили бюджетний кодекс? Ми не прийняли про публічне. Ні, ми не дискутуємо про публічне. Пане Сергію, я вас дуже прошу. Так, ні, ми ж сказали, що це не предмет нашої сьогоднішньої розмови. Вам дуже дякую. Дякую, я їду на фронт. Принагідно запрошуємо вас ще до нашого етеру. Марія Іонова, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» була з нами. Дякуємо їй. І далі ми будемо говорити про скандали. Якраз тому, як влада організовує процес медичної закупівлі вакцин. Медичні топ-посадовці чубляться через закупи. Держпідприємство «Медичні закупівлі» відреагувало на звинувачення МОЗу щодо зірваних угод на придбання ліків, медичних виробів та вакцин. Кажуть, що збій стався через зволікання міністерства, адже МОЗ надав необхідні документи із суттєвим запізненням. Окрім того, міністерство затримувало на місяць проведення тендерів. Невдовзі має розпочатись зовнішній аудит закупівель 2020 року з боку Рахункової палати України. Об'єктами такої перевірки стануть і міністерство, і наше підприємство. Ми сподіваємося, що аудит у межах парламентського контролю дасть неупереджену оцінку закупівельного процесу минулого року. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я звинуватило у зриві саме державне підприємство «Медичні закупівлі». Сказали, що через його недолугість втратили майже мільярд гривень. Заступниця міністра Степанова Світлана Шаталова заявила, що наприкінці 2020-го підприємство «Медичні закупівлі» зірвало придбання понад сотні позицій товару. Вважаємо, що відповідальний за колосальні втрати у майже мільярд гривень – це керівник ДП «Медичні закупівлі» Арсен Жумаділов. Загалом Міністерство охорони здоров'я визнало роботу державного підприємства «Медичні закупівлі України» у 2020 році неефективною. Нагадаю, напередодні Національне агентство боротьби з корупцією повідомило про початок розслідування щодо закупівлі китайської вакцини. Утім, на спеціальному брифінгові представники НАБУ не поточнили про суму збитків та тих, кого підозрюють. У МОЗі пообіцяли надати правоохоронним органам усю документацію щодо закупівель вакцин. Ми не настільки можемо розібратися зараз, ну тут нам треба правоохоронці, їхні докази, їхні висновки, але ось сам факт, що в нас ще немає вакцини взагалі, але є вже скандал про нібито схематоз на вакцинах. Давайте, пане Сергію, з вас тоді відреагуємо. Ну, я тут мало що можу прокоментувати, але ці питання, вони не мають стосуватися того, щоб люди отримали вакцини. Якби в Україні почалося процес вакцинації. Я впевнений, що якщо президент сказав, що в лютому розпочнеться кампанія вакцинації, тоді ця кампанія розпочнеться. Питання не в тому, що розпочнеться вона в лютому чи в березні. Зараз питання також, що на цій вакцинації в лютому чи в березні можуть нагрітися знову чиновники і наші податки. Розслідувати. Я вважаю, що за кожну корупцію необхідно бити по руках, і кожна корупція має своє прізвище, ім'я по батькові. І це прізвище, ім'я по батькові має знати вся країна, і це мають бути показові суди і показові справи. Давайте поговоримо зараз тоді з колишніми представниками МОЗу. Повернемось, пане, до вас, Михайле. Отже, з нами на зв'язку зараз два гостя. Народний депутат Павло Фролов, народний депутат від фракції «Слуги народу». Вітаю у вас, пане Павле. І Михайло Загрійчук, екс-заступник міністра охорони здоров'я у 2019-2020 роках, от за міністерки Скалецької. Так, пане Михайло, вітаю вас. Доброго. Хочу почати з вас, пане Михайло, тому що нас цікавить ось цей механізм, ви ближче з ним знайомі, з механізмом закупівель і стосунків між Міністерством охорони здоров'я і ДП «Медзакупівлі». Як так могло статися, що між ними ось пробігла кішка і зараз вони чубляться між собою, хоча це технічні речі. МОЗ надає замовлення, ДП «Медзакупівлі» його оформлює і виконує.
Можна все, всім добрий вечір. Я прошу пробачення, що не зміг приїхати до вас в студії, бо в Росії тільки вийшов. На жаль, не встиг. Ну, це поважні причини, ми вас розуміємо. Ви так, що пробачте за це. Стосовно відношення МОЗу і ДП медичних закупівлі, ну мені, чесно кажучи, як колишній чиновник, дуже неприємна ця ситуація. Мені не зрозуміло, в чому конфлікт і чому не можна сісти і нормально налагодити роботу. Але ця ситуація спостерігається, мабуть, вже не перший місяць, і ну, однозначно з цим потрібно щось робити. Точно має бути якесь кадрове рішення, я думаю, але в будь-якому випадку ця ситуація точно не йде на користь пацієнтам і на користь нашій державі. Чи можливо вона так? Можливо. Ну, ми розуміємо всі нюанси і об'єми фінансування, і питання різних тендерів і так далі. Але саме з цією метою створювалися ДП медичні закупівлі, щоб унеможливити корупцію, унеможливити зробити прозорим. Да, і такий ось конфлікт з нинішньою командою, ну, мені особисто надзвичайно неприємно. Я сподіваюся, що він якось розрішиться найближчим часом. Залишайтесь нам на зв'язку, пане Михайле. Зараз ми додамо до нашого... Давайте, пане Михайле, вам коментар. Також ви хотіли по закупівлях сказати. Знаєте, це ж в Америку не відкрили, тобто факт, там, що корупція у владі, це ж не вперше, так? Mm-hmm. Починаючи, давайте згадувати, навіть минулий рік, коли Радуцький там інші були звинувачені в тому, що вони незаконно продавали, нажилися на тих масках, захисних засобах, так, індивідуальних засобах. І вся країна про це гуділа, як з України вивезли, потім Україна не мала тих же самих же індивідуальних захистів, масок і все інше. Тому це ж не вперше. І так далі. І це не тільки в Україні, це в всьому світі. Ті ж самі ж фармацевтичні компанії транснаціональні, які, ну, вже ж доведено, що вірус це ж має штучного походження, що він розроблений, так? В усьому світі вже вакцинують, а в нас ще вирішують міжстосунки. Закінчу, я не буду у вас перебувати ще. А зараз всі успішно з тим борються. На тому, звісно, що хтось заробить немалу суму, так? І чим більше це буде продаватися, тим більше ця тема буде крутитися, тим більше коштів там у цій сфері буде обертатися. Тому я хочу сказати, там теж корупція на найвищому рівні, і тут. Але, на жаль, справа в тому, що страждають люди. Тобто на людях проводять експеримент. І я противником тому, що ми були під дослідними кроликами, на нас експериментували, в нашому здоров'ї. Сьогодні, в тому числі, втручалися в наш організм. І я вважаю, що ми до цього питання, до свого захисту здоров'я маємо відноситися відповідально. Це починаючи з фінансування медичної галузі, це забезпечення лікарів всіма необхідними медикаментами, в тому числі і відповідною ж апаратурою, яка потрібна для проведення там самих складніших операцій. Якщо сьогодні подивитися, я вам скажу за Тернопіль, так, нас там 5 тисяч ліс готових. Сьогодні під коронавірусом, для боротьби з коронавірусом забезпечено 1742 ліжка. Та до них підведені всі кисень, кисневі маски, там, балони, все це є. Сьогодні потребують людей кисень, у нас 312 людей. Тобто менше 20%. Тобто так, смертність, якщо від коронавірусу, це близько 1%. Це з урахуванням того, що це людина, яка померла, може, навіть від іншої хвороби, але в неї виявили коронавірус. А смертність, наприклад, від раку, там в рази, сотні так, разів більше. Ми вас почули, інсульту, пане Михайло, ви теж, зараз там, знову та, до того, що не треба вакцинувати, тобто, я хотів би сказати, питання. Що у нас дуже багато проблем в медицині. І через недофінансовану медицину роками у нас велика смертність в Україні переважає, а народженість падає. Це і тому, інші хвороби, це також є, підхід. Але зараз тема в нас коронавірус. І з нами, нагадаю, на зв'язку Павло Фролов і народний депутат. Пане Павле, нам хочеться теж, знаєте, людям зрозуміти, що вакцини в нас ще немає. І навіть ми можемо пов'язати це причинно-наслідкові зв'язки. Чому? А тому, що МОЗ, мабуть, займається не закупівлею вакцин, а з'ясуванням стосунків між центральним так урядовим органом і, власне, державним підприємством, яке технічно просто оформлює тендер і має якраз бути запобіжником щодо корупції. Чому зараз новий, обраний монобільшістю, новою, молодою, некорупційною міністр зараз займається з'ясуванням цих стосунків і навіть справа в НАБУ є. Україна вже в лютому отримає 117 тисяч доз Pfizer і від 2,2 до 3,7 мільйонів британської секції шведської вакцини AstraZeneca. Щодо того, яким чином потрапить ця вакцина,
І ви про конфлікт з керівником міністра, з керівником ДП медичні закупівлі. Ну, ми з міністра на фракції запитували, значить, пояснення таке, що МОЗ фактично весь 20-й рік проводив переговори і доручив цьому підприємству, вже коли були законтрактовані, вже переговори були оформлені, фактично доручив провести технічно цю закупівлю і 1,9 мільйона доз китайської вакцини CoronaVac були законтрактовані. Але ж нічого немає ще в Україні, а скандал є. Дивіться, 10 лютого, це вчора, китайська вакцина подала вже заявку на до Міністерства охорони здоров'я на реєстрацію по програмі Emergency Use. Законодавство України передбачає, що до завершення... Пане Павле, я перепрошую, але нас цікавлять не заявки. Ми про це все чули. Ми говоримо про факти, що вакцини немає. І говоримо про з'ясування стосунків між ДП «Медичні закупівлі» і МОЗом. Вас це влаштовує як депутата, який призначав міністра, який зараз займається цим з'ясуванням стосунків. Як ви ставитесь до цієї ситуації, як, знову ж таки, представник законодавчого органу, людина, яка віддала ці повноваження міністрові? Так, ми призначали міністра, але ми не можемо втручатися в діяльність міністерства. Ні, мене не влаштовує конфлікт між керівником державного підприємства, яке знаходиться у підпорядкуванні МОЗ. Але це прерогатива міністра налагодити стосунки або замінити цього керівника державного підприємства і поставити такого, який буде взаємодіяти з міністерством і не буде цей конфлікт виносити з ефіри і так далі. Або замінити наразі міністра, пане Павле, такий варіант розглядається? Коментарям міністра робота відбувається, і додаткові оці емоційні коментарі відбуваються завдяки керівництву цього державного підприємства. Дякую, пане Павле, за коментар. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Зараз до Михайла Загірійчука запитання. От ми говоримо, бачите, в нас є навіть дискусія всередині тут студії, чи потрібно взагалі нам вакцинуватися зараз. Недовіра до певної вакцини є серед наших державних чиновників, тобто очільника голови, від голови Тернопільської ОДА, наприклад. Як ви ставитесь до того питання, що нам не треба вакцинуватися, що вакцина ненадійна, що від неї є смертність, а коронавірус – не настільки страшний, не настільки небезпечна хвороба? Ну, стосовно того, що коронавірус не настільки страшний, то я, мабуть, як лікар маю більше змогу оцінити. Я вам відповідально заявляю, що коронавірус насправді страшний. Щоб зрозуміти, наскільки він страшний, треба хоча б раз побачити, як люди помирають від цього коронавірусу, побувати в ковідних відділеннях і жахнутись від того, що інколи, маючи навіть самі потужні засоби для лікування і медикаменти, ти не можеш допомогти хворому. Тому коронавірус насправді страшний, недооцінювати не варто. Стосовно вакцинації, я абсолютно переконаний і твердо стою на тому, що вакцинація потрібна. Адже це єдиний шлях швидкого набуття колективного імунітету. Якщо ми подивимося на досвід наших, на жаль, ми не відносимося до передових країн, мені це прикро констатувати, але та ж сама Великобританія, Сполучені Штати, Ізраїль, то там повним ходом іде вакцинація, і, мабуть, ми не будемо розумнішими за них. І це науково обґрунтований захист суспільства від пандемії. Стосовно ситуації в нас. Сумніви є, і більше того, я вже неодноразово на ефірах казав, я не впевнений, що хоча б 40% нашого населення розуміють всю серйозність і готові вакцинуватися. Дай Боже, щоб я помилявся. Тому якраз задача влади і політики, і опозиції, і владних політиків донести, що це важливо. Інша справа – забезпечити суспільство якісною. Якщо ми говоримо про Pfizer, якщо ми говоримо про AstraZeneca, то зрозуміло, що ці вакцини, їм довіряє Європа, їм довіряє світ, вони якісні. І тут задача забезпечити наше суспільство цими вакцинами. Якщо хочете, потрібно реально розуміти місце країни. І тому я би такий, краще завести вакцину на тиждень-два пізніше, але все ж таки якісно.
Почули. Тому... Пане Михайле, дякуємо вам. Що таке якість? Михайло пояснить, що таке якість вакцин. От, зважаючи те, що у нас 244 вакцини зараз в розробці, 55 вже проходять третю фазу клінічних випробувань і 10 вже використовуються при проведенні масової вакцинопрофілактики. Пане Михайле, я дякую за те, що ви долучили до нашого етеру. Михайло Загрійчук, колишній заступник міністра охорони здоров'я, був з нами на зв'язку. Дякую. Павло Фролов, народний депутат від фракції «Слуги народу», якраз хотів висловитись. Пане Павле, вам, будь ласка, короткий коментар. Дякую. Дійсно, важлива проблема – це переконати українців те, що потрібно вакцинуватись. Дивіться, в Європі теж ця є проблема. Тільки 70% населення, які сьогодні вакцинуватися, є лише тільки в Італії та в Іспанії, які найбільше постраждали. Там, де на першому етапі березні та квітні 2020 року медики вирішували, кому допомагати першим. І спасали тільки окремих людей, а всім не могли надати допомогу. Дуже багато фейків стосовно вакцинації. От я коротко прокоментую. Наприклад, була інформація, що 35 громадян старше 75 років померли від вакцинації Pfizer. Насправді, факт в тому, що смертність у цій категорії населення, вона була стандартною, вона відповідала цій віковій категорії. Ніякого причинного зв'язку з вакцинацією не встановлено. Далі поширюють фейки, що наприклад, від вакцини можна заразитися. Ну, це абсолютно неправда. Поширюють фейки, що там низька ефективність вакцини. Пане Павле, ми це почули, ми це розуміємо. 70... Але дивіться, ось ці фейки розвінчувати маєте не ви, як депутат персонально в ефірі. Так, це має бути якась державна політика, державна інформаційна політика з боку уряду, яка би розповідала людям, що таке вакцина. Дивіться, я це просто зауваження, ми далі підемо. Пане Павле, хочу запитати вас особисто. Ви збираєтесь вакцинуватися, коли, вважаєте, депутати мають отримати дозу вакцини? Ну, депутати, ті, хто мають в групі ризику або по віку, або по захворюванню, вони мають вже в Україні складений національний план вакцинації. Чітко 5 етапів. Ми, як депутати, я, наприклад, якщо я не по віку, не по професії, ні по своєму здоров'ю, не підпадаю під перші 4 етапи, я буду вакцинуватися на 5-му етапі. А якщо ми кажемо про те, щоб підвищити рівень довіри людей, то президент, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я, він може вакцинуватися на першій або другій хвилі вакцинації. Президент про це сказав, і для цього треба внести зміни до цього національного плану вакцинації і дійсно показати так, як, наприклад, Байден перший, там серед перших вакцинувався, патріарх Варфоломій, йому 80 років, він вакцинувався оцю китайською вакциною, яку Україна законтрактувала, Коронавак. Резиденти Туреччини, Індонезії, вони вакцинуються, показують приклад. Ми знаємо, що в 50-х роках 20-го століття, коли вакцинували від поліомієліту, Елвіс Преслі вакцинувався від камери. Так, дивіться, пане Павле, тут просто знаєте, в чому цікавий момент, що президент в нас кілька місяців тому перехворів на коронавірус. У нього діючий імунітет. Якщо він буде щеплюватись, якщо в нього є антитіла, це переведення вакцини. Як ви до цього ставитесь? Від 3 до 6 місяців президент зазначив от на формі позавчора, він зазначив, що він буде другому етапі. Тобто не перший етап, коли ми вакцинуємо, от вже в лютому місяці, ми вакцинуємо лікарів, які в стаціонарах з ковідом працюють, ми вакцинуємо мобільні бригади, які є, воїнів ООС, це і Збройні Сили, і Нацгвардії, які боронять прямо на лінії зіткнення. Оці категорії будуть вакцинуватись першим. Вакцини вистачить лише, щоб вакцинувати 50... Все, почули, зрозуміли. Пане Павле, на жаль, у нас обмежений час, тому ми маємо вам подякувати за те, що ви знайшли можливість, долучились до нашого етеру. Павло Фролов, народний депутат від «Слуги народу», був з нами на зв'язку. Я на цьому зараз нагадаю, як дійсно, який план вакцинації у нас, і як люди ставляться до того, щоб хочуть чи не хочуть, і чому не хочуть вакцинуватись. Загалом вакцинувати планують у 5 етапів. Після медиків, інфекціоністів і військовиків колотимуть лікарів первинки та тих, кому за 80, і топ-політиків.
Третій етап – це решта лікарів, мешканці ОРДЛО та старші за 70. Далі освітяни і ті, кому за 65. І в останню чергу – решта населення. Ну, а от в нас за статистикою вже понад 50% населення не хочуть вакцинуватись, хоча близько 43-46 хочуть, а от решта не хочуть. І ми ось таке запитання, чому вони не хочуть вакцинуватися, поставили українці в опитування, яке зробили наші журналісти. А от які аргументи почули у відповідь? Давайте послухаємо. Не могут ее так быстро приготовить, и чтобы она была хорошая, качественная. И мало времени для того, чтобы ее протестировать. На данный момент я просто не уверена, что может быть вакцина, которую можно, может людям помочь. Потому что для ее изобретения, ну, при приготовлении нужен большой период времени. Немає в цьому потреби. Немає потреби чи немає довіри до вакцини? Немає потреби. У мене дуже гарний імунітет. Я не думаю, що це как бы имеет большую роль. Якщо імунітет є, то він буде. А вакцинация – это заражение вирусом тем же самым, только в легкой форме. Это не то, что нужно. Тем более коронавирус – это то же самое, просто усложненная форма гриппа. Это не имеет смысла. Ой, да не хочу я этой вакцинации. Я в ней боюсь. Ну, я думаю, що треба, щоб людину спочатку перевірили, чи може вона приймати таку вакцину, чи вона є хронічно хвора, чи здорова. Треба дослідити людину. Вам може привіти від всього. Ми родились тоді, коли прививали від всього. Зараз, може бути, вас треба всіх прививати, які не хочуть з цим соглашатися. Я не согласен. Я не знаю, чим мене будуть колоть, в першу чергу. Я не довіряю зараз ні государству, ні врачам, нікому. Ні медицині, нікому не довіряю. Я, чесно, навіть не знаю, але чому-то внутрішньо я чувствую, що не хочу. Не буду. До кого? До чого? До виробника? До виробника. Я не думаю, що сюди закуплять нормальну вакцину. От давайте тоді, пане Сергію, ви нам якраз і відповісте з точки зору медицини на ось такі недовіру людей до того, що, по-перше, що нам привезуть, а по-друге, кажуть, в мене імунітет свій є, це важливіше, ніж якась вакцина. Насправді, прошарок населення України, який сповідує антивакцинальні настрої, виключно складає від 2 до 5%. Більшою мірою українці свідомі і дотримуються як календаря щеплень обов'язкових. Тобто це 6 щеплень, які показані нашим громадянам, починаючи з дитячого віку. От, на відміну від Російської Федерації, економічно розвинених країн, як Європа, Сполучені Штати Америки, там, де обов'язкових щеплень календарних більше 15. Розумієте, в Україні ще помірковано, виключно 6. Значить, передбачено законом України про захист населення від інфекційних хвороб. Це перше. Що стосується прошарку населення, який сповідує вакцина-скептицизм, тобто є скептиками, розумієте? Така категорія населення, от якщо антивакцинальщики, ви їх ніколи не переконаєте. І це прошарок населення до 5%. Ви ніколи їх не змусите вакцинуватися. Що стосується прошарку громадян, які є вакцина-скептиками, він на даний час зріс, набагато зріс. От, і крім всього, велика кількість серед них медичних працівників. От. Але ж все ж таки, чому так відбувається? Ну, по-перше, у нас недолік промоційної кампанії. У нас недостатньо інформації щодо безпосередньо самої вакцинопрофілактики як системного явища. У нас навіть в країні немає такої дисципліни, як вакцинологія. У той час, коли у світі є вже готуються цілеспрямовано магістри вакцинології у Європі, у Сполучених Штатах і таке інше. Тобто недоліків дуже багато. От, що стосується того, як буде відбуватися в нашій країні. В 2021 році вакцина профілактики від COVID-19 як системного і комплексного явища не відбудеться. Розумієте? І тому є багато причин. По-перше, та вакцина 4, які проанонсував президент, та і взагалом всі 244, які розробляються, вони всі мають свої недоліки і мають свої переваги. От. Але на даний час, як ви розумієте, COVAX – всесвітня ініціатива, яку ініціювала Організація Об'єднаних Націй, і яку координує діяльність Всесвітня організація охорони здоров'я, вона має дефіцит бюджету на 2021 рік 20 мільярдів доларів.
доларів. І ту вакцину Pfizer, яку ми отримаємо найближчим часом, це буде виключно 117 тисяч доз вакцини, з якою нами ділиться Польща за своєю квотою. Зрозуміло, так, це дійсно, перше. Але AstraZeneca. У нас є свої домовленості. З AstraZeneca. Ніякого наш уряд не має відношення до перемовин до AstraZeneca, це якраз мої колеги приватні діячі вели цю перемовину. І в дійсності найближчим часом вона може потрапити на терени України. Що стосується Sinovac, там так само є проблеми, тому що Китайська Народна Республіка не дотримується GMP-стандартизації європейського зразка. І тому для того, щоб його підтвердити, у них займе цей час від 3 до 6 місяців. Що стосується вакцини, яку проанонсував президент Novavax Сполучених Штатів Америки, це вакцина, яка навіть зараз в Сполучених Штатах вона не зареєстрована по процедурі екстреної реєстрації. Розумієте? І у нас на даний час хаотичні дії якісь органів державної влади. І головний підсумок ми отримали. Ви вважаєте, що недостатньо буде вакцинації в нас цього року? Ми не встигнемо як системне і комплексне явище в 2021 році навіть не почнеться. Почули, пане, в нас залишається буквально по хвилині кожному. Пане Сергію, як вважаєте, яким чином має інформаційну кампанію здійснювати держава? Де ми недопрацьовуємо? Ми почали недопрацьовувати десь приблизно з 2005-2006 років, коли президентом був Віктор Андрійович Ющенко, і коли в нас скасували це обов'язкові щеплення для дітей. То після цього вони не стали обов'язковими. Але, знову ж таки, я підтримую тих відповідальних батьків, які все ж таки роблять щеплення своїм дітям. І дивимось зараз ВОЗ. ВОЗ пише, що немає жодної фактичної підтвердженого факту смерті від саме вакцини. І також ВОЗ заявляє про те, що 130 країн світу ще не отримали жодної дози вакцини. Нам необхідно говорити не тільки про перемовини з різними виробниками, нам необхідно також говорити про потужності цих виробників. І я дуже хочу, щоб якнайшвидше в Україну приїхали вакцини, найшвидше ми провели усі перші обов'язкові 4 фази вакцинації, і потім, щоб дійшла черга там до мене, до пана Головка, до вас, до інших наших глядачів. Вибачте, пан Головко каже, що не буде. А ви радник міністра фінансів? Ні, дивіться, ми зараз не по цій тематиці. Пане Сергію, ми завершимо все поза ефіром. Ні, нас є запитання, нас є хвилина для Михайла Головка. На завершення я вважаю, що дуже потужна ведеться інформаційна кампанія про необхідність вакцинації і вакцинування. Тому що всі телеканали, всі центральні світові телеканали, BBC, CNN, постійно про це говорять, розповідають, ну вже немає жодного телеканалу, який би ставив під сумнів, потрібно, не потрібно, така, не така вакцина. Це десь може бути на ток-шоу, що хтось і з експертів має іншу думку. Наприклад, так як я тут в студії, що я би, можете, до скептиків, там, чи як би мене там відносити, які мають сумніви. Тому, насправді, я вважаю, тут йде недовіра. Це з комплексні системи, що сьогодні медицина – це вже бізнес. Це вже не йде, як раніше, що люди мали довіру, що їх лікували. Сьогодні вони розуміють, що їх просто, як кажуть, на них заробляють. І тому та сама примусова вакцинація, так чи та пропаганда, яка сьогодні ведеться, з точки зору, це теж для того, щоб хтось заробить. Корпорації, це, ну, слава Богу, немає. Це, ну, маю на увазі, що хтось на цьому заробить. Тому люди, от по 50% людей, мають до того великий сумнів. Все, почули вас. На цьому маю підсумувати наше голосування. Протягом дня ми запитували в наших глядачів, запитання їм ставили і обіцяли, що у програмі «Повечеря» ці підсумки вони почують. Протягом дня ми запитували вас, яку частину свого доходу ви витрачаєте на оплату комунальних послуг. І відповідь про практично весь обрали 86, понад 86% наших глядачів. Варіант майже наполовину, обрали більше 11% наших глядачів. І незначну частку на компослуги витрачають лише 2% наших глядачів. Дякую вам за активне голосування протягом дня. І нагадаю, що опитування не є репрезентативним, відображає думку глядачів, лише глядачів нашого каналу. Але вона для нас важлива. Нині дякую нашим гостям. Дякую. Нагадаю, що з нами був Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради від партії «Свобода», Сергій Биков, політичний консультант, та Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати. Дякую вам щиро, гості, за те, що вели цікаву дискусію. Дякую нашим глядачам за те, що були з нами.